Ці три фотокамери виготовлені на одному заводі, розповідає старший науковий співробітник Костянтин Жданов. Історія фотоапарата зроблена у місті Київ у 1958 році. Фотоапарат «Київ» – це копія Contax німецького фотоапарата. Виробництво почалось у Києві на заводі «Арсенал» у 1949 році. Це апарат 58-го року, 9 років випуску. Перші фотоапарати були навіть з німецьким щитком написано «Contax», але тут написано «Київ». Бачите, як написано? З російською «І». До ювілею заводу випустили фотоапарат із зовсім іншим написом. Через рік до 10-річчя заводу «Арсенал» був зроблений фотоапарат «Київ» з українською і написом латиною, для того, щоб, можливо, був десь на подарунок, на експорт для друзів з Польщі чи Чехословакії, так званого соціалістичного табору. І тут було написано «Виготовлено в УССР». Перша партія цих фотоапаратів потрапила до київського ЦУМу. Продалось декілька там, сотень чи тисяч тих фотоапаратів. Точно, тому що ніхто точно не знає, скільки їх було продано. Приблизна є цифра. І одразу ці фотоапарати повернули назад з торгової сітки з магазинів на завод і заставили переробити кришку, назву, латину залишили, якщо ви подивитесь тут. А українське «І» зникло і з'явилось русське «І» – 1959 рік. Випускалась фотокамера з різними модифікаціями до кінця 90-х років минулого століття. Я хочу сказати, що це витвір механічного мистецтва. Як би це не було, воно працює, воно жужжить, воно виконує свої функції. Тобто це механізм. І тут більшість цих деталей, він складається там з тисячі, якщо порахувати кожен гвинтик, а то і більше, я не вникав навіть, треба буде поцікавитись. Це все було зроблено руками. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.